картина, немов з апокаліптичного фільму. Розтрощена фура у вогні посеред жвавої траси, а поруч протаранений бензовоз, який щомиті може вибухнути. Ще один ваговоз у кюветі і геть знищена потужним ударом у лоб вантажівка «Мерседес», всередині якої вже мертвий водій з відірваною ногою. Надзвичайно кривава масштабна аварія на околиці Дніпра. Там не розминулись одразу 4 ваговози. Хто ж винен у цій пекельній трагедії? Жахаючі кадри. Рятувальники із сиренами щосили мчать на жахливу і масштабну аварію, що фактично заблокувала рух жвавим полтавським шосе під Дніпром. Там у карколомній ДТП зіткнулись аж 4 вантажівки. Раз фура. Газелька, чи щось типу того. Другая в кюветі. І ще одна там розложена і горить. Ваговоз ДАФ вмить спалахує, а інший протаранений бензовоз із цистерною палива щомиті може вибухнути. Ця фура, що зараз у вогні, ще мить тому на швидкості буквально вилетіла на зустрічну смугу і влаштувала пекельне місиво. Швидкі розвозять постраждалих водіїв по лікарнях. 66-річний водій палаючого ДАФа, який спровокував страшну аварію, лише дивом встигає вискочити з машини до того, як її охопить вогонь. Керманичі ще 2 фур дістають тяжкі, але не смертельні травми. А от 28-річному водію протараненого «Мерседеса» так не пощастило. Після зіткнення йому буквально відриває ногу, бідолашний гине ще до приїзду медиків. Підрозділами ГУДСНС було деблоковано тіло одного з загиблих водіїв, та на місці було проведено гасіння пожежі, яка виникла в одному з вантажних автомобілів. Одна людина загибла, 4 потрапили до лікарні. Окрім водіїв 3 фур, яким вдається вижити, у цій залізній м'ясорубці травмується й 50-річний пасажир «Мерседеса». Зараз його життя рятують в обласній лікарні. Черепно-мозкова травма, забій головного мозку 2-го ступеню, перелом скроневої кістки зліва з переходом на основу черепа, численні скальповані і забійні рани голови. Пацієнт у важкому стані, госпіталізований до реанімаційного відділення. Куди ж дивився та чому зненацька втратив кермо і пішов на смертельне зіткнення із зустрічною вантажівкою? Опитати водія ДАФа слідчим ще не вдалося через його травми. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Призначено проведення ряду експертиз, в тому числі експертиза стану технічного стану транспортних засобів, після чого буде прийнято рішення по цьому кримінальному провадженню. Що ж раптом пішло не так? І чи була справна фура? Якщо провину водія ДАФа доведуть, за жахливу смертельну автотрощу він ризикує надовго опинитися за ґратами.